В ефірі добра розмова. Її веде Галина Бабій. Я вітаю всіх, хто дивиться, і всіх, хто слухає нас. І хочу сказати, що сьогодні ми будемо спілкуватися з надзвичайно цікавою гостею. І на її прикладі, я сподіваюся, кожен зможе зробити для себе певний висновок, як в час війни, в час, коли кожен із нас має певні травми душевні, певні. Проблеми можна знайти себе у цьому житті, можна стати корисним для суспільства і можна відновити в собі віру. Наша гостя сьогодні Тамара Довгич, вона режисерка, кінознавиця, іконописець, волонтерка і ветеранка війни. Вона пішла як доброволець на фронт у, тисяча, у 2015 році і була учасницею бойових дій. І от там з нею сталися певні речі, які вплинули на подальший хід її життя. І якщо пані Тамара сьогодні нам розповість це, то багато хто із її життєвого досвіду зможе почерпнути для себе щось цікаве і корисне. Пані Тамаро, я вітаю вас на живому радіо. Слава Ісусу Христу! Ми кажемо у нашій студії. На віки, слава. Дякую, що ви прийшли до нас. Мене найперше зацікавило у вашому. Житті те, що ви прийшли в іконописну школу на скольдову могилу до парафії Святого Миколая Мерлікійського, але до цього була довга дорога через фронт, довга дорога через усвідомлення душпастерства в армії і, вочевидь, багато якихось таких трансформаційних речей у вашому житті. Тож, давайте для початку, якщо можете, розказати, як ви зважилися на те, щоб добровільно піти. В армію і бути учасницею бойових дій ще в АТО? Ну, це така, напевно, це завжди дуже індивідуальна річ, як людина йде е, е, воювати в армію, так напевно, е, я думаю, що для мене це не було так досить складно. Мене запросили. В армії? Так. Е, мене запросили друзі, от е, вони вважали, що я зможу як культуролог щось зробити, і формувалася нова бригада угу. і в 2015 році, і мене запросили в цю нову бригаду. Бойова бригада. Треба розуміти, що є військові частини бойові, а є не бойові. У бойових частинах навіть а, бухгалтера а, вміють стріляти, ходять з автоматами і теж а, бувають з зоні бойових дій. Ну, можливо, не на найближчому, але все-таки. До того до армії в мене три майдани, в мене багата біографія, я не молода. І в мене був голодуючий Майдан студентський, я коли вчилася ще на кінорежисерському Юрія Герасимоча Ільєнка була там, потім Помаранчевий, і 39-та сотня останнього Майдану, і напевно. Євромайдан мої... вже. Да, всі мої подвиги там насправді залишились. Я от, признатись, що навіть у порівнянні з. 18 лютого коли все почалось, а я була одна з тих, ми знали, що це почнеться. І я була в правому секторі, наша сотня. Ми вийшли вранці до Марінського палацу о 7.30. Угу. І тоді все почалось. Це всі тяжкі важкі дні. Основної Небесної Сотні, так би мовити. Але є історія із капличкою, а, яку капличкою, ви розповідали да. уже в медіа, і я зрозуміла, що вона зіграла у вашому житті і саме у вашому служінні в армії дуже велику якусь таку роль стрижня духовного. Тому що ви отримали якийсь імпульс для подальшого служіння. Чи можете розказати нашим глядачам і нашим слухачам, аби. Ті, хто в армії, і ті, хто їх підтримує, розуміли, що є речі, які іноді бувають от такими основоположними, які дають сили, які дають напрямок розвитку, і які вказують, куди рухатися далі. Mm. А, ну, добре. Мені дуже повезло те, що бригада моя була е, більшості прикарпатська, так? То, то, то зрозуміло, що вся ця ідея з капличками вона була дуже жива, Каплички робили візді. Це, тобто, тобто, потреба е, е, в храмі, е, е, де молитися, завжди була. Обмежувалися капличкою, бо де ж на лінії фронту взводити е, е, е. храм. В, ні, в мене просто якось дуже сильно самої була ця тема каплички. І а, воєнний дуже жадібний кожен зі своєю капличкою, Ніхто не залишає на полігонах чи місцях свої каплички. Все це церковне імущество mm -hmm. бригади чи підрозділу. І тому на кожному місці ми робили каплички і. А ця кажать в, в, в сенсі там брезент, чи що, що і з І їх робив? Все ж записується. Ага. Це ж це ж це ж де це, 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 серйозно. Тобто тепер я розумію, чому ви кажете, що кожен комбриг переносить свою капличку своє на лінії фронту. Як Зрозуміло, це до речі, нюанс, який не ну, часто озвучують ну, да, і це що? Ж внутрішні ж внутрішнє життя. От. А ця капличка була у нас, а е, серйозні люди, наприклад, там, якісь ракетчики, вони навіть з дерева робили там, де стояли. А ми були несерйозні, у, е, у нас робили просто е, з брезента. Mm -hmm. ну, дуже часто капличка була з брезента, е, і це була з брезента капличка. А... А, тому що, а туди ми вже ставили такі залізні від гільз такі коробки, туди пісок, туди свічки, а свічки просто святі отці накидували. А у нас святі отці були кілька. Ми ж відмовились від московського патріархата тоді після той розмови. І в нас, і, і нас були дві лінії: греко-католики і православні Київського mm -hmm. патріархату. Mm -hmm. На той же. час. І ще Томаса у нас не було. Ні, ні, ні ще не було. Ми, до того все, ми йшли до того, бо Томас не міг бути, якби церква ОГКЦ і КП Київського патріархату не об'єднали ЗСУ насправді. Mm -hmm. Він просто був би неможливий. Зрозуміло. Я... Ну, Тему тому саме сьогодні капличка, не будемо. Добре. Так краще про капличку. Да, бо, бачите, бо багато, Насправді все. такі деталі, які не завжди почуєш. От Духовне життя да. на фронті на лінії бойових зіткнень, і оця капличка як щось святе, яке з собою переноситься, куди б бригада не пересувалась. І що? Ну, і вона була з брезенту, і нас дуже сильно обкидало наш противник. Як би він називався, тоді сєпори, зараз mm -hmm. інші. Дуже любить нас поздоровляти з різними світами, особливо такими, знаєте, День сухопутних військ, там День э, ЗСУ, там, вони це дуже любили. Зараз, no, звичайно, обстрілами поздоровляти, я так, так розумію. Так, звичайно, mm -hmm. дуже сильно обкидувати. А так там єдина... такий був плюс, що вони були, напевно. Чи на наркотиках, чи це, що це були такі руки, у них росли з одного місця, вибачаюсь. Але це було дуже неприємно, бо все одно в нашу сторону, і в наш бік, і до нас. І так вийшло, що нас кілька годин, через ну, кілька днів, через 2-3 години постійно нас обкидували. От, і це трошки було нервовенько. І десь в кінці першого дня. Рано рано ранці. Я, я, у нас вже тут шишарики машини горять, все горить, тут горить, тут горить, тут падає. Де тут це все? було, якщо можна сказати? Не можна. Які? Не можна. От, Не а можна? І, і, от, і, а і я така думала, та, треба глянути, що там каплички. Бо я згадую, що я в такі ж, в такі ж я відповідальна людина за це все діло. І я е, за, заходжу за заскокую ту капличку, а це така досить велика брезентова така, намет. А брезенти намет, знаєте що? Це так маленьке джерело вогню, і він спалаха ну, моментально. Так. Там горить, там горить. Я зайшла, і там така тиша. В каплиці? Да, там немало, да, все навкруг, а вона стоїть така тиха. Там просто стоїть така тиха. Тиша. Я дуже здивувалась, до речі. О, така тиша. І у нас Як у храмі справжньому? Просто тиша. Така. Це, це сильно відчувалась тиша. І е, е, та, е, там не було такої ікони. У нас був прапор, і там була, здається, Фатімська божа матір. Угу. Ми цьому не сильно, там не сильно які, які там, що там, хто і є. Тобто Всі є, ну і добре. Тобто Фатімська Божа Матір, бо це в принципі, здається, це навіть римокатолицька привезли. Але по Катіт, хорошо, і там ставили свічки і Молилися. І це був но, храм. Для... Но... Бо... Такої великої різниці насправді це не відчувається, тому що ну, для військових. Є Бог. Ну, так. Є а, Бог і є а, де помолити, є де свічку атеїстів. запалити, це важливо. Та атеїстів вже там нема на, ну, на війні. Просто. От. І воно дуже тихо, і я, я відчула цю тишу. Так, так думаю, що а, це було дуже дивне відчуття а, а, покоя, котрий на тебе спустився. Отакого от, от покоя, який uh -huh. на тебе спустився. От. А потім я, ми вже е, покидали, то я вже їздила з цим прапором, з ці, цією іконою, я це все, е, бо ми не могли більше там знаходитись. Uh -huh. І це такий дуже сильний момент, що е, вона стояла, а навкруги все. Все горіло. Братану, да? Ви сказали, що ви потім це все з собою возили. Угу. І... А коли ви вже демобілізувалися з армії, куди поділася ікона? Ви комусь передали її? Ні. Вона, вона, вона завжди зі мною, я не могла від неї відмовитись ніяк. Угу. Я вже з нею, а, вона була зі мною в одному зами... неприємному місці. Це під час в іншому, бойергії, так? Да, да, в іншому неприємному місці. Такі речі, якщо вони до тебе тобі промовляють щось, то значить вони тебе обирають і вони вже з тобою. Тобто тут вже в такий момент у нас наші наші святи постійно приїжджали і привозили, наприклад, ті ж ікони на танчики, на машину. То ці ж хлопці, з ж теж, ну, кожен зі своїм атерфактом бігає. Тут ти вже віриш в це. Твоя внутрішня сила переходить в цей предмет. Ну, звичайно, там інші якісь там жорсткі стали, там щось було іконо, то вони, звичайно, пішли на якісь там, ну, на церкву нашу внутрішню, на місці постійної дислокації. Uh -huh. Але цей прапор, він як, ну, прапор і ікона одночасно. Він просто так от був, як, як а... плащаніце, знаєте, так, як, так. як покров. Він був як, у, як покров і вшита на ткані Фатимська. Да. Пані Тамаро, а чи не стала ця ікона, її присутність у вашому житті імпульсом, що ви знайшли цю дорогу до е, храму на Скольдовій могилі, храму е, Святого Миколая Мерліківської української греко-католицької церкви, і до школи натхнення школи іконопису? Mm. Бо ви почали писати ікони. No. А я так розумію, що це була потреба уже в житті? Цивільному якось адаптуватися, і, можливо, це була допомога до адаптації. Знаєте ж, я, я дуже люблю нашу школу натхнення, але, але тут така штука виходить, що ще коли я була в армії, я досить добре розуміла, що в цивільному житті будуть великі-великі проблеми і труднощі. І е, мені до треба було придумати якесь заняття, щоб я не закрилася сама у хаті угу. надовго. А щоб в мене було якесь діло, е, е, і бажано, що це було пов'язано близько е, декоративно-прикладним мистецтвом, тому що я, а, тут є такий момент ветеранам, котрі займаються декоративно-прикладним мистецтвом. Є, ну, принаймні до широкомасштабної була всіляка допомога з грантами і з проєктами. І я розуміла, що мені потрібна буде допомога, і що я маю обрати такий вид і стиль життя, котрий не буде мене змушувати так багато бути з людьми, тому що в мене був після армії дуже серйозний. Ну, багатьок, кстати, військових, військових, в багатьох, кстати, в воєнних, військових такий момент. Уникати людей, так? Ну, да. uh -huh. ну, ти, ну, після армії є проблема, що ти не дуже любиш людей. Або в тебе такий перегруз, ти живеш з людьми, спиш ти цілодобово з людьми. Uh -huh. В тебе ну, максимум дві години, ти можеш не виходити на зв'язок, наприклад. А це ж кілька років. А, і взагалі є така тема навіть. Якщо ти не поранений, от скільки років ти прослужив у бойовій, бойовій частині, і стільки років тобі треба лікуватись від всього. Від всього буквально. Фізичного і психологічного. Від всього. І десь я йшла в такий напрямок, і коли я демобілізувалася, побачила об'яву, але це була школа Московського патріархату. Теофос не було тут, в Києві, Нічого пов'язаного з, з іконописом ні, ні від Київського патріархату, ні від греко-католицької mm -hmm. церкви. Взагалі не було. Була єдина школа Теофос від Московського патріархату, і я пішла туди. Я пішла туди і провчилася рік а, і дуже вдячна, бо вчитель є вчитель, це яким він не був, і це б мій вчитель. Тобто перший. вам важливо було сам процес цієї арт-терапії, так? Ви не Можливо звертали його. увагу на патріархат? Ні, тоді не було сенсу, бо це був 19 й рік і ні іншої школи не було. Зрозуміло. Просто нічого не було. В Києві нічого не було. І наразі, от наразі, на цей день. Єдина школа, котра форпост українського іконопису, це якраз натхнення. На я, чекала, могилі, так? Я, так, я чекала на появу пані Наталі, а її не було. Вона ще була, працювала, служила в, в, на, до шп... в своїх. Вона була в монастирі. Вона служила. Вона була на службі, вона ще не От. Я на неї чекала. І Коли мої друзі, ветерани, вони сказали, що ти знаєш, на Аскольдові з'явилася, а Аскольдову дуже ніжно люблять добробатовці, бо там і шанують, і поважають, бо там і Франко з батальйона Донбас лежить. І взагалі Аскольдова і Добробатівці взагалі дуже близькі до цих Азов, Донбас. Вони там, до речі, теж знаходять певну таку терапію душевну. Вони приходять на богослужіння і захоронення і наших воїнів, і меморіальні дошки на вшанування наших воїнів свідчить про те, що Аскольдова могила стає таким своєрідним пантеоном. Да, дуже патріотично, дуже патріотично і, і дуже направлено на підтримку нашої е, е, мілітарної складової, котрі е, чекають на якісь розради. Це взагалі таке місце, куди військова людина дуже, дуже добре себе почувається, насправді дуже добре. І коли я дізналася, що о, хтось з'явився, я прилетіла, бачу пані Наталя. І я від від не до неї відчула добрій, наша сестра Філомена. Я зразу відчула до неї відчуття таке, що ось демобілізувався наконець та чоловік буде займатися ділом. От і ми дуже добре зрозуміли, бо я після армії армія а вона після свого монастиря. І треба, коли я працювала в бригаді в душпастерському напрямку, немає ближчого по відчуттю дисципліни служби. Це священники військові. Вони стоять, ми стоїмо. Вони і служить нам бажано говорити. Вони мікрофон. служать. Ми служимо. У них наряди. Їм треба бути таке-то там-то і там-то, і це робити. І кожний рік, через день, чи кожний термін якийсь, Так і військовий. Тобто, військові медики і священники це взагалі по стилю життя, по відчуття, по приналежності до сталої, такої досить сильної організації. Вони внутрішньо близькі. І тому я відчула внутрішню близькість у пані Наталії, я побачила людину, котра дуже довго десь служила і вийшла у цивільний світ. Mm -hmm. Я відчула себе старшим товаришем. зараз я тобі все покажу. Тобто -то ви <с почали <с соціалізуватися, вона після Ми свого своєї почали. Та, та, та. Та. Гаразд, так. що ви ж не тільки пишете на дошці, ви ж пишете на склі? Так. Я була, колись повезли нас ветеранів у замок Радомишль, дуже велика, там величезна колекція так званої ікони на склі так. домашньої. І я там, коли там була, в цьому замку я бачила, я була дуже вражена, і а, мені дуже це сподобалося ця вся а, така. Естетична лінія, і мені було цікаво відроджувати, якщо і відроджувати, але зараз в мене просто час немає тоді, колись було дуже багато саме Гетьманщину на склі, бо вона дуже мало зберіглась, більше закарпатська. Угу. Ну, бо тут, бо тут, тут взагалі, голодомори, все, так, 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 все розуміють. Це дуже дуже складно. Нагадаю нашим слухачам і нашим глядачам, що у нашій студії студії Живого Радіо Воскресіння пані Тамара Довгич. Вона учасниця бойових дій. Вона як доброволець була в АТО. Вона розповідає нам свою історію взаємин в армії. Вона нам розповідає про те, як вона стала на те, щоб на той шлях, аби душпастерство було в армії, як вона допомагала розвитку цього напрямку в армії. І про те, як вона вже після того, як демобілізувалася, прийшла до того, щоб писати образи, писати ікони. На сьогодні вона займається у школі натхнення. на... Аскольдовій могилі в парафії святого Миколая Мерлікійського, і ось ми зараз власне про цей процес будемо говорити далі у нашій програмі. Пані Тамаро, що дає вам цей процес, коли ви занурюєтеся в нього, наскільки ви відчуваєте, що о, ну, десь душа урівноважується або, може, нові якісь виклики постають перед нею? Як у людини, яка побувала в пеклі, побувала в бойових діях. Ну, я пам'ятаю просто, що коли я почала багато цим займатися у 2019 році, то я навіть не знаю, що мене більше тримало, те, що ставили постійно християнські служби, Звук, музика. Uh -huh. І це розгладжує да, душу, коли ти слухаєш записи ці. Тобто, чи те, що ти е, робиш те, що досить складно е, і непросте. Е, ну, це Особливо те, що пов'язано, якщо їм іде йдуть мініатюри насправді. Е, та ікона то, є виклик, насправді, то то є виклик є виклик. І, по-друге, для тебе, бо це має. Ти маєш бути достатньо сміливою людиною, щоб виписати ікони. І по-друге, ікона, вона дуже чесна. Чому? Чому? Тому що коли ти саме по канону, коли ти працюєш, кожна ікона. Якби ти не старався зробити її по канону, вона все одно показує, хто ти є. І це досить дивна ситуація, коли ти бачиш, майт твої товариші роблять ікони, наприклад, ти робиш ікону, ти через ікону усвідомлюєш сам, хто ти є. І вона, так би мовити, з тобою може розповідати. У мене були такі, я відчуваю, що я так думаю, що ікона це створіння духовне. Це духовне створіння а, вважає за потрібним бути з тобою або не бути з тобою. І а, такі складні, тонкі, інтимні відносини з, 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 з іконою, яку ти робиш, а, можуть а, настільки тебе затягувати, що є такий момент, коли просто яке написано Дата отабрать ікони бо він сидить рік. Хороша угу. ікона робиться все таки рік. У нас була, до речі, в Натхині теж випадок такий. Нас прийшов наш товариш з батальйону Донбас. І ну, дуже сильно ми з пані Наталією хотіли, щоб він зробив а, ікону, а так людина терпляча, то на склі так краще, так легше. І а, пані Наталя роз, розклала такі варіанти ікон ну, образів, кого ти вибираєш. Він вибрав. І намалював, ми йому допомагали, чесно скажу, ми йому допомагали. Ну, звісно. Він, він, але ми дуже його підтримували. Він теж його робота, ікона на склі, була на цій виставці. І коли ми, Я поцікавила, що це була за ікона, і ми підняли це питання. От, і він дуже здивувався, і для нього це було велике потрясіння, тому що він з батальйону Донбас, а це Іловайськ, а це 29 серпня. А він вибрав, обрав з паса а день цієї ікони 29 серпня. От і маєш. Боже Так Це духовне, це духовне створіння ікона знайшла і прийшла до нього. Таким чином, ну, це взаємні речі, це дуже складне, угу. такий складний тонкий момент. У мене, наприклад, моя мій дипломна робота, моя дипломна робота, не у пані Наталі, це е, Божа Матіростробарамська. Я коли її побачила, я відчула те, що я відчула, коли тоді була в тій каплишці. Це на півмісяць, ці зорі, ця повна гармонія синє небо і зорі, де е, літає ця, е, це дивне створіння, я про сам, саму ікону mm -hmm, кажу. Mm -hmm, саму образ. І вона залишилась моєю обожнюваною і улюбленою. І е, напевно оця внутрішня гармоні... гармонічність. Сила і закритість, бо це дуже рідкий образ, де божа матір не тримає дитину, в неї немає квітів. Вона просто в такому е тотальному космічному світі. Ось, ну і... Таким чином. От. Але ми з пані Наталією і пані Наталя для мене була. Нагадаємо, пані Наталя да, Гобрі, це керівниця да, іконописної так. школи натхнення при парафії святого Миколая Мерляківського Української греко-католицької церкви так. на Скольдовій могилі так. у Києві. Я дуже за неї такий момент був переживала, бо а, пані Наталя. Uh, свята людина <св <'я> з монастиря, а я із армії, там, де все. Я розуміла, що наскільки ми близько стоїмо біля цієї лаври, що постійно їздять люди, котрі, можливо, фанатики. Я завжди я, кілька років часто була поруч, щоб тільки вламіть в кому-то, бо могли приходити люди, котрі. Могли спровоцирувати, приходили люди, котрі на нашу внутрішню групу могли написати там Ксенія Пітербурзька, давайте молитися, срочно, срочно, Вот вот спасім всіх. Ви щас. Ви вивертайте на цей московський патріархат. Це було... Видно, насолили вони вам. А, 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 а я спіну мого товариша Ераклія, котрий спустився вниз у 2014 році. Вона стоїть в мене перед очима, Це коли йому відмовили да. молитві. і хо так ходила насправді. І я розуміла, вона така ніжна. Вона не розуміє. Я я мені було просто страшно. Вона не мені здавалось, як що дивним, що вона просто не розуміє, що вона знаходиться просто на передньому фронті. Фронту іконопису українського, котрий відроджується через неї. І що якщо вона буде продовжувати свою діяльність, вона там у нас є хлопчик Андрійка, вона виховує одного іконописця, другого. І монополія московська патріархата, котра була так сильна в іконопису України, вона постихеньку розійдеться, бо прийдуть нові люди, і пані Наталя, одна з тих маленьких людей, великих маленьких людей. Деякі це роблять, і вона ж поруч, поруч з цим розсадником. і зараз трошки все помінялося, все, це все пішло обертом. Але вона дуже сильна, пані Наталя. Може, вона навіть не усвідомлювала, але вона як місія так стояла. Ну, насправді нагадаємо, що пані Наталя Гобрій також була гостею нашої студії. Неодноразово да. ми представляли її учнів і їхні роботи. Так що е, дуже важливо, що ми сьогодні знову про це поговорили. Але mm. за усіма законами е, жанру. Якщо щось є в кадрі чи в театрі, щось є на сцені, воно обов'язково має бути проговорено, продемонстровано. У нас у студії від самого початку нашої розмови є малюнок. Пані Тамара принесла його в студію. Пані Тамаро, ви візьміть, будь ласка, його uh -huh. покажіть в камеру, щоб наші глядачі, наші слухачі побачили. Uh -huh. Ось там наша? Uh -huh. так? І тепер нам розкажіть, що це за малюнок і що це за етап у вашому житті як людини, яка була на фронті. Будь ласка, кладемо, як людини, яка почала писати ікони, як людини, яка ну, ви ще виготовляли ризи для ікон. Я знаю, Тож, зараз, зараз вже цього не робите. Що це за малюнок? Адже тут є речі такі дуже-дуже символічні. Напевно, це поворотні моменти, коли в 22-му році почалась повномасштабна війна. Я поїхала з караваном автобусів, котрі везли з сходу України велику кількість багатодітних сімей. Угу. Це вимушені переселенці були. Да, їх вивезли в Італію. Це кривий ріг, трошки хтось зі Це якраз було початок, початок, початок. І так вийшло історично, що я знову опинилася знову ж таки, в релігійній ситуації, в монастирі Санта-Феде, одна із бриліантів, діамантів католицького світу Італії. Там така чудова Аббатейса. І вона прийняла велику оцю всю. Компанією дітей і повторилася історія з моєю армією, треба було з ними щось робити. Я кожен ранок співала з ними гімн, гімн от, України. Там була велика капличка, бо там була дорога Франциска. Ну, це монастир серйозний, Жісно, справжній з монастир з от, романська архітектура, ще до, навіть дохристиянська. це фантастично, фантастичне місце, Да. І ми почали, звичайно, з ними е, малювати. Хоча я малювала для себе, але ці куча дітей, куча мам їхніх українці, і треба щось було робити, і почали робити. І здається, я тоді сильно почала навертатися як викладач. І ми е, якісь різні теми робили. Малювали, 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 малювали. І почали і, і доходили до малювання все-таки сакральних речей, наприклад. Бо, тим більше що е, така ситуація сприяла. І що саме дивно, що в Італії не, немає зараз іконописців. Угу. Та я хотіла, я приходила до нашої моєї любимої абатіси і питала, чи є, щоб могли приїхати. Вона каже, Тамара, ви не повірите, у нас немає в Італії, у нас є Мікеланджело, у нас є Рафаель Сікстинське і, і, іконопис італійський. Зараз за його просто не існує зараз. Це немає потреби, Вони, у них все є, так би мовити. От. І вона тут малюйте самі, ось вам папір. У вас вже були знання досвід. Да, ось вам це, ось вам це, і ось вам ось це. От давайте, давайте і давайте. І одна з цих теж а, робіт. Я їх привезла, тому що ми подарували багато, а їх дещо попривозили сюди. Це одна можна, з цих... я, можна я візьму і ще покажу, а так, ви кажете. розкажете нашим глядачам і слухачам, що тут зображено. Ось, прошу. Ага. Це були у нас такі студії студії <глава> <Ґґум> положення руки в, на іконі це різні, це такі досить тонка річ, там десь приблизно 15 видів положень ікон рук, і наші е е батьки і діти, це вони мене купою, вони самі обирали, що їм цікаво, і ця рука просто дуже сильно зацікавила одну дитину. <глава> І не знаю, що ця дитина це бачила в цьому, але вона зірка. Зірпін... Якого віку була ця дитина, якщо пам'ятаєте? Хоч приблизно. дитині було десь п'ять років. П'ять років. Так, п'ять років. І в неї була сестричка, і вона була без батьків старша сестра. І вони з Ірпеня. А їх історію я не вони мені не розповідали. Mm -hmm. Так, от. Наскільки це вплинуло на дітей загалом на те, щоб врівноважити їхній стан душевний? Адже це діти, які тікали від війни. Проживання в монастирі, малювання. Як ви спостерігали? Я настільки від них змучилась. Це перше, що ви можете сказати. 60 дітей. Я від них замучилася. Я до, до сих пір з ужасом про них згадую. Ну, <laughs> Правда, це, діти, це, це, це так. Це, так але, діти. Ж, але ж для того, вони потрапили в монастир, аби <laughs> знайти там більш-менш тебе. Чому в мене у мене тепер дуже немолоді люди вчаться, до речі. От. А вони, діти, ви знаєте, перше, що в мені було, це люди зі діти зі Сходу. У них досить слабка ситуація з душпастерською моментом. Вони дуже сла, сла, дуже, дуже мало насправді мали в собі того, що до чого я там звикла у Києві, а тим більше Коломиї, наприклад. І це діти, коли котрі... тобто в їхньому житті не було церкви? Не Ні, було? Не було. А нам треба просто наш священник. просто дуже сильно наш священник. Розумію. Ну і все ж підсумовуючи нашу з вами розмову, ми почали із АТО mm. і з того, як ви побачили, як вціліла каплиця. Коли все навколо горіло, і з того, як ви цю каплицю, м'яко кажучи, каплицю, тобто брезент, ікону і все, що там було, з собою імущество, потім... Церков, та, перевоз, церковне перевозили, церковне як ви демобілізувалися, як ви прийшли до школи іконопису Натхнення, як ви вже працювали з дітьми і зараз викладаєте людям дорослим, так яка сила, яка сила, як ви відчуваєте, у цієї арт-терапії, якщо так можна сказати, яка проявляється через написання ікони, яка проявляється через потребу е, говорити із священником, який тебе розуміє, яка сила взагалі духовних місць, які зцілюють тих, хто приходить з фронту в цивільне життя? На вашому прикладі? Я дуже здивована, що насправді в Києві дуже мало людей, котрі пишуть ікони, і взагалі від ветеранів пишучих ікон дуже мало. Я дуже насправді цим здивована, але, вочевидь, я бачу, що це має приходити якось своєрідним чином. Мені, на мій погляд, не вистачає все-таки. Викладача іконопису чоловіка, котрому ветерани і чоловіки б довіряли більше. І я б так вважаю, я просто жінка, мені легко знаходити контакт з будь-яким, але, вочевидь, трошки не вистачає чоловічого, Є, я відчуваю замовлення на розвиток. І я б не сказала, що це арт-терапія. Ну, так би мовити, я взагалі в арт-терапію не сильно вірю. Я вірю в концентрацію уваги на тому, що не є ти. Ікона дає. Е... Дивіться, просто арт-терапія, коли ти малюєш, це жахливо. Ти малюєш свій внутрішній світ і ти на свою бізну сам же й дивишся. Це погано, нам це не треба от людині після армії. А коли ти йдеш і дивишся в Очі Святому, і як із з цих фарб, із всього потихеньку виникає той а очі Бога, котрі дивляться через те, що ти намалював на тебе, і ти дивишся на нього, і твоя увага переходить з тебе на, на цей діалог, то, в принципі, я ну, знову ж таки, це не досить не, не зовсім арттерапія. І все ж мені здається, якщо ти знаходиш цю рятівну стежинку, яка веде тебе до, до чогось світлого, до чогось Божого, то тоді е, надія на порятунок є більшою. Що б ви сказали, допустимо, тим, хто. Дивиться на зараз, слухає нас і також шукає свої стежини до такого от духовного зцілення. Адже біля екранів, моніторів можуть бути і учасники бойових дій, і ті, хто зараз на війні, і ті, хто втратив рідних на війні. О, я думаю, що я... мені до духовного зцілення просто дуже далеко я мені важко щось в цьому плані давати поради. Тому що о, я не бачу собі о, тої правильної рівноваги. Е, я хочу сказати, що ікона, е, іконопис е, е, духовне, дух, е, духовні практики, так би мовити, як частина духовної практики, це те, що може дати тобі можливість трошки протриматися і трошки, трошки протриматися день. Місяць протриматися, півроку протриматися, рік протриматися, може, не вмерти, ну, від інсульта, інфаркту, бо це після армії це норма, це дає просто тобі можливість трошки виграти час, якщо, а, якщо ти будеш триматися, Після армії. І ти будеш триматись, наприклад, за все, що любиш. І краще все-таки і за ікону, котра дає більш повна, я так скажу: це просто мій шлях. Так? А хтось може так. бути робити, ну, я не знаю, е е притулки для кошечок. Це теж тримання, це теж в принципі якась духовна стезя рятувати маленьких тварин, котрі нікому не потрібні. І якщо ти будеш триматись, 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 тобі треба доробити ту ікону, то треба лівка зробити, дошку підготувати, тобі треба те, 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 те. І тут куча завдання, а тобі майстер твій каже, а треба це. І ти отримаєш виклики, що щось ти не так, треба по-інакшому. І це дає, дає, дає тобі. Трошки життя, трошки шанс протриматись, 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 протриматись. І може будь так статися, що протримавшись один, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, пройти, пройти там один кілометр, три кілометри. І на п'ятому кілометрі побачити, що ти, наприклад, можеш стати бізнесменом, і за твоєю спиною буде стояти та ж ікона, яку ти намалював, то слава Богу, то, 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 то добре. Насправді ну, складно, да, напевно, яка, ні, ні, ні. Насправді наша гостя не дає конкретних порад. Не може, бо я сама але вона... шукаю. Або вона шукає. Але ми намагалися продемонструвати її шлях, її пошуки, і можливо, саме цей шлях когось зацікавить і хтось зачепиться за якусь деталь і зрозуміє, в якому напрямку йому рухатися. Тому що кожна історія життєва розказана у цій добрій розмові, це е, світло в кінці. Тунелю. Це дороговказ для тих, хто шукає. Шлях нашої гості, пані Тамари Довгич, до речі, молодшого сержанта, учасника бойових дій. І водночас режисерку, кінознавицю ми представляли, і вона пише ікони, вона зараз працює в бібліотеці. Тобто, цей шлях також для когось може бути корисним. І цей досвід водночас. Добру розмову із Тамарою Довгич вела Галина Бабі. Дякую вам, слава Ісусу Христу! Навіки слава.